Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. З 30 червня по 3 липня на Чорноморському узбережжі в місті Очаків у санаторії «Борис Фен» відбувся всеукраїнський фестиваль пісенної творчості «Пісенний драйв». Саме ця подія – головна тема нашої розмови, і ніхто її краще не зможе висвітлити, як наші сьогоднішні гості. І з задоволенням хочу представити вам директора фестивалю, директора обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужену артистку України Наталію Баштову. Доброго дня. Доброго дня. Та учасників, очевидців, що поділяться сьогодні своїми враженнями від цього фестивалю, а саме Віра Слободніченко, головний спеціаліст сектору культури Єланицької районної державної адміністрації, учасниця вокального народного естрадного гурту «Шлягер» Єланицького районного будинку культури. Надія Доценко, директор Матвіївського будинку культури Миколаївської міської ради. Та Наталія Лисогор, керівник народного вокального ансамблю «Хороше настроєння» Миколаївського районного будинку культури. Вітаю вас! Добрий день! Для того, щоб наші глядачі поринули в атмосферу цього свята, а ви пригадали, ще раз пропоную одразу ж на початку програми продивитися невеличкий відеофрагмент. Як ви мали можливість побачити, це було дійсно музичне свято. Пані Наталія, я так розумію, це ще не всі учасники фестивалю. Хто був, свідки були? До нас, до речі, цей фестиваль вперше ми проводимо пісенний драйв. Чому ми так його і назвали? Тому що в цьому році ми його зробили таким масштабним. У нас і солісти, і вокалісти з різною манерою виконання та стилів, гурти, це і вокальні, фольклорні, етнографічні, вокально-інструментальні ансамблі, композитори та поети-пісняри, дитяча номінація. Багато представлено сьогодні різножанрових таких колективів. І завітало біля 15 областей. Це і Вінницька, Житомирська, Запорізька, Закарпатська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Рівенська, Харківська, Херсонська, Чернівецька, Чернігівська. Найбільше учасників, до речі, було у нас з Івано-Франківської області. От. І Миколаївська область, самі кращі колективи були представлені з нашої Миколаївської рідної області. І раніше фестиваль називався «Мій рідний край». Він проходив в Братському районі, де меценатом цього фестивалю був м'язник Олександр Миколайович. Це директор агропомішаного комплексу «Добробут». Він дуже підтримував самодіяльність аматорів і приймав у своєму літньому лагері на початку, коли тільки-тільки були перші кроки цього фестивалю, він приймав його у себе на базі. Коли вже
набув такого масштабу цей фестиваль, уже прийшли думки змінити і назву, і більш його різноманітити, більш його розширити. І тому вже пішла така думка його назвати «Пісенний драйв». І музика повинна така бути вся драйвова, дуже цікава, танцювальна, позитивна. І я думаю, що у нас це дуже так відбулося яскраво, дуже харизматично, дуже креативно в такий підхід і наших колективів, і колективи, які завітали до нас. Вони показали, що Україна дійсно різноманітна, різнобарвна, вона яскрава, вона дуже талановита. І те, що до нас завітало багато колективів з різних куточків України, це говорить про те, що Миколаївщина дійсно фестивальна, вона дійсно творче. І коли в Миколаївщині є самі чим похвастатися, показати свої такі талановиті, яскраві колективи, а я рахую, що наші колективи на досить високому професійному рівні, тому що вони сьогодні представляють Миколаївщину в різних областях, на різних фестивалях і достойно привозять теж гран-при перші місця. І тому, я думаю, нам є чим пишатися. Чому саме Борисфен? Адже я знаю, що в цей час якраз були так само ще конкурси, пов'язані з цим місцем. Ви знаєте, на жаль, Причорноморський край, наша Миколаївська область, знайти базу для проведення так, щоб в літній період людям було цікаво і відпочити, і показати свою роботу, показати себе, це дуже важко. І тому хотілося б, щоб і умови всеукраїнського фестивалю відповідали саме всеукраїнському рівню. І коли я підбирала ці бази, то я зупинилася саме санаторії Борисфен, так як люди будуть і накормлені, і будуть всі умови для проживання, і море, і відпочинок, і все для них буде налагоджено так, щоб люди не тільки були на конкурсі і відпрацювали, а щоб вони ще й відпочили, познайомилися, побачили других, це були і майстер-класи, це були і танцювальна площадка, люди мали змогу і поспілкуватися, і поспівати, це був вільний мікрофон вечором, де люди всі співали. Тому я думаю, що база Борисфен, вона дійсно сьогодні відповідає умовам саме всеукраїнського фестивалю. Я думаю, наші сьогодні гості про це ще скажуть. А дуже, до речі, цікаво було б дізнатися ваше враження від самого фестивалю. Як все відбувалося зі сторони, подивитися як? Будь ласка. Ну, я взагалі знайома із тим першим фестивалем, про який говорила тобто Наталя Анатолівна, раз. «Мій рідний край», ми, яланчани, близько до Братська, приймали участь не один раз і також привозили гран-при, перші місця. Але це дійсно було дуже правильне рішення обласного нашого центру, це дійсно виважений такий крок, тому що ну, куди може їхати людина з задоволенням? Не тільки на спілкування, на роботу пісенну, а ще й до моря. Не скрізь же є море. Тому ми бачили ці враження у людей, яких ми вважаємо своїми гостями, тому що ми ж місцеві, і бачили це враження, бачили цей рівень великий, дійсно, і всі були умови і для роботи, і в залі, і на цьому фестивалі моя група, мій колектив, ми не пропустили жодного виступу, але ми встигли і покупатись, і ввечері потанцювати, і поспілкуватись з колегами, і відвідати майстер-класи, тому що це було дійсно корисно і дуже відповідально. Ну, сподобалось все, тому що 120 колективів виконавців, це було на що дивитися і було чим вражати. Масштабний конкурс. Масштабний, да, конкурс. Що вам найбільше запам'яталось? 120 учасників. Мені запам'яталось. Запам'яталась і та маленька дівчинка з Полтавщини, Анічка, який дійсно Бог вложив такий талант в уста. Запам'яталися і хустяни, це інструментальні ансамблі. Дуже я вражена і дуже мені сподобалось, тому що в мене є мій народний колектив фольклорний, саме фольклорним колективом з Чернігівщини. Вони також взяли гран-при. І ще я бачила їхнє враження тоді, коли вони вийшли до моря. Вони бігли, як діти маленькі, до води і гукали, що вони от побачили вперше море. Та це можна було їм ну, все забути, все, що в їх не вдалося, але вони дійсно дуже гарно виступали. Відчувалося, що це наше коріння. І молодь, яка була присутня на фестивалі, також дуже вражала, і їм було чому повчитись, і, звісно, набути якогось досвіду.
Пані Надія, а ваші які враження від фестивалю? Самі найкращі, хоча у нас не було такої змоги там перебувати весь час. Ми приїхали в день виступу і в той же день від'їхали назад додому, але ми встигли також і виступити, і переглянути конкурсні номери, і сходити на пляж, і скупатися, і дуже вражені тим, що дійсно можна було поспілкуватися з колегами, з однодумцями, з такими самими колективами, побачити людей, деяких ми бачимо з фестивалю в фестиваль, з конкурсу в конкурс, особливо наші обласні, миколаївські, а деякі нас дійсно вражали своєю, ну, такою культурою, і саме от закарпатські хустяни нас вразили тим, що от вони несуть свої традиції, свою культуру, і вона у них така самобутня і неповторна. І дуже драйвові були музики, дійсно був драйв на цьому фестивалі, і отримали цей драйв не тільки учасники, але й гості, і слухачі, я вважаю, і журі також. Ну, задоволені всі. Хто брав участь від Матвійського будинку культури? Від нашого будинку культури брав участь народний хоровий колектив «Червоняночка» та вокальний ансамбль «Камертон». Керівник у нас молодий. От, недавно став працювати з колективом, ну, плідно працювали, старалися, ми завжди моніторимо, так скажемо, наперед, коли будуть які фестивалі, тому що ми полюбляємо це, і для нас це важливо для нашого творчого розвитку. От, тому наші два колективи зайняли перші місця, всі дуже задоволені, вдячні журі і задоволені, так, і, ну, ми отримали задоволення маси. Як готувалися до конкурсу? Чи підбирали якийсь новий матеріал? Так, хотілося, звісно, так як нас вже знають і наші колеги, і наші керівники, хотілося чимось таким новим вразити або і для себе також почерпнути. Ми замахнулися, скажімо так, на авторський твір Ольги Янушкевич. Вона була в журі, сама вона з Вінниці. Поет-композитор. Поет-композитор, так. Звісно, була така тривога, тому що знаємо, що кожен композитор хоче максимум отримати від виконання свого саме твору. Тому, звісно, ми переживали, але я вважаю, що ми виконали всі вимоги щодо виконання. От. І приємно було виконувати цей твір, знаючи, що от, хотілося приємно зробити для Ольги Янушкевич. Ми так крадькома замітили, що вона знімала нас на відео. Я вважаю, що їй сподобалося. Другий номер наш був жвавий, веселий, стукалка-грюкалка. Ми трошки додали рухів, щоб наші жіночки трошки рухалися, щоб, ну, відчували життя, енергію і драйвували, скажімо, на сцені. А вокальний ансамбль у нас була капельна пісня перша, друга під фонограму, також різнохарактерні, жартівливі. На чотирьох голосів. Я так розумію, конкурсанти мали можливість обирати твори самостійно, так? Так, звісно. Тобто була вільна тема. Пані Наталю, а що ви демонстрували? Яке хороше настроєння дарили? Ми виконали пісню Івасюка, і з репертуару, і автор якої пісня Джамала. Це така джазова у нас була обробка. І дуже позитивні враження від виконання ми отримали, бо звук хороший, коли колектив те, що вклав в твір, і те він зміг віддати публіці, то це дуже добре і дає велику енергію позитивну. І надалі хочеться щось створити таке, щоб вражати публіку. Ну, то дуже приємні враження від самого виступу, а от від самого фестивалю, що запам'яталось? Від фестивалю це комфорт, комфортні умови. Це, якщо хороші умови, то виконувачі в тонусі і можна качественно показувати свою роботу. Співають хори на морі, коли вийшли на пляж, цей спів, всі співають, обмінюються дуже. І ніч співали. Всю ніч співають. Так, і дуже співають. Дуже добре спілкувалися. Обов'язково майстер-клас від Ольги Янушкевич, це
дуже інтересна, бо вона працює з різними віковими категоріями і також їх об'єднує в номери концертні. Це дуже повчальний був такий момент у нас. Я пропоную нашим глядачам переглянути ще один фрагмент, саме фото всіх учасників. Ну, майже всіх, мабуть. Наталія Анатоліївна, чи все вдалося все, що хотіли на цьому конкурсі відобразити? Ви знаєте, три фестивалі підряд. Важко сказати. Для журі це було дуже важко. Да, для мене, як організатора, було дуже важко, але було дуже позитивно, було дуже яскраво. І коли люди від'їжджають дуже вдячними, от ми зараз переглядали всі фотографії, і ми знову окунулися в ту атмосферу цього фестивалю, і побачили там бабусь Чернігівської області, які дуже вразили своєю виконавською майстерністю. У них такий автентичний був спів, такий фольклор класний. От, і коли вони так драйвово співали, і коли вони виступили, сидять в залі, а я їм кажу, а чого ви сидите? Ідіть на море. Вони, а що, можна? Ми стільки їздимо на фестивалі, нам сказали всім сидіть і дивитися на конкурсантів. Я говорю, у нас можна. От. І вони, ось, каже Віра Володимирівна, ці діти, ці бабусі, як вони летіли в те море, які вони були задоволені тим, що був час і показати себе, і побачити, і відпочити, і з людьми поспілкуватися. Ми їх ще записували окремо для відео на свій сайт, їхній репертуар, щоб мали ще, бо вони всіх дуже вразили свої. Цей колектив дійсно заслуговує такого відношення до них, щоб їх окремо ще показати. Якби була можливість, ми б хотіли б їх і сюди на студію привезти, щоб їх всі побачили. От. Тому я думаю, що все вдалося, і всі задоволені поїхали. І всі з подарками, і сувенірами, і з дипломами, і журі дуже оцінювало справедливо. І саме мене вразило те, що наша Миколаївська область, наші колективи, вони були, ну, скажімо так, на достойному такому рівні, дуже професійному. І головне, що, знаєте, коли приймаєш фестиваль,
Головне, щоб було самим що показати і чим вразити. Те, що я говорю в кожному районі. Район має показувати фестиваль, коли є чим пишатися. А коли самодіяльність дуже низька, а ми показуємо фестивалі, це вже не район, це вже не громада. Тому якраз сьогодні сидять ті представники, де дуже високий рівень самодіяльності на високому рівні. Де дуже гарні колективи, дуже яскраві, дуже представляють свої громади. Я хотіла, щоб всі побачили цих людей, що вони дійсно заслуговують уваги, такого відношення від адміністрації, те, що це їх прославляє, їхній район. І дівчата сидять сьогодні і кажуть, приїхали до району, і кажуть, а що вам з тих фестивалів? Фестивалі не для того проводяться, щоб поїхати куди-небудь, а щоб люди не залишалися на тому рівні, щоб вони бачили, до якого рівня вони досягли. Який рівень сьогодні мають змогу показати другі райони. Якщо ми будемо самі якщо ми будемо самі показувати для себе, для громади, для адміністрації, рівня не буде нашої самодіяльності. Адже я говорила і буду говорити, що аматорське мистецтво – це фундамент нашої культури. І якщо його сьогодні не піднімати, не розвивати, то професійна наша культура, вона рости не буде. Вона йде тільки від аматорської культури. Тим паче, коли такий рівень, і можна подивитися на різні колективи, одразу ж собі щось для себе, щось, можливо, поекспериментувати, спробувати щось інше. Юра Володимирівна передивилася весь фестиваль, просиділа. Наразі, наскільки було цікаво побачити і слабких, і таких більше яскравих колективів. Взагалі, наш Яланицький район не був обділений ніколи фестивалями, дякуючи і вам за розуміння, за підтримку. Ми приймали в себе і троїсті музики багато років, і родинної творчості, сімейне коло, і навіть Пшеничне перевесло Наталія Анатоліївна в нас провела вперше. Не знаю, чому, мабуть, такі ми є душевні в Яланці. Але я багатьох дуже знаю з області, дуже багатьох, 40 років працюю в культурі. То тут, от що мене ще вразило, от ніби фестиваль, всі хочуть привезти призове місце, всі хочуть не той дарунок, а саме оцінку журі, оцінку колег своїх. Але саме головне, що не було заздрості. От всі душевно, всі, от я дивилась, як хороше настроєння розпівалось. От вони такі впевнені вийшли, такі зверхні, от деякій мірі. Люди відчувають, тому що це системна робота. Вони знають свій рівень, вони знають своє місце, вони хочуть гідно все це показати. І якщо ти працюєш і дійсно хочеш відстояти своє призначення, то воно так і є. І дійсно Наталія Анатоліївна сказала, що Миколаївська область була дійсно на гідному рівні. І Казанківці, і Брачани, і Баштанка, Веселіново. Ну, тобто ми були горді за своїх колег, люблячи всіх наших гостей. І дуже розуміємо наше журі, організаторів, тому що ми свої, нас би можна десь трошечки і там, ну, щось не так, а для гостей потрібно більше. Нам хочеться, щоб сюди їхали якнайбільше, щоб бачили, щоб знали Миколаївську область, а ми будемо підтримувати всіляко і хочемо, щоб було багато, і щоб це розуміли і наші глядачі, і наші ті, хто нас любить, і особливо влада, тому що не хлібом єдиним, все життя так говориться. Не хлібом єдиним. Дуже приємно, що номінації цього фестивалю були більш широкими, що можна було брати участь як солістам, так і малим формам, дуетам, ансамблям, хоровим колективам і навіть вокально-інструментальним колективам, що не лише сугубо вокальна група може взяти участь. Тому це також приємно і завдяки цьому ми побачили трембіту, ми побачили соліста, який тут співає, тут перекладає руку. Ще що воно змішане, тобто не окремо солісти, а було так, що солісти, ансамбль, хори, тобто ми мали змогу всіляко якось насолодитися, дрейвувати, кайфувати. Всі, що таких фестивалів немає, що ми, напевно, перші в Україні, які зробили такий масштабний фестиваль, де дійсно всі могли представити себе в різних номінаціях. Дуже а ще ж ми трошечки застали ж і усмішки Глазового. Це ж взагалі було також. Там Вірка і Паламаренко, мали змогу. Про нього говорять, голова журі, який теж дуже вражений фестивалем усмішки Глазового і нашими аматорами. Він говорить, скільки мене запрошували на всі фестивалі. І, до речі, раніше ж в Казанці проводив цей фестиваль, проходив. Він каже, в Очакові це був найкращий фестиваль, багато
молоді, багато людей вікової такої, старшої категорії. Тому я думаю, що ми на правильному шляху. Те, що ми міняємо форми, міняємо місце проведення. Ми робимо все для того, щоб до нас їхали, щоб нас бачили, щоб нашим конкурсантам, перш за все нашим колективам з нашої області, було гордо сказати, що в нашій області теж є всеукраїнські фестивалі, і вони на достойному рівні проходять, і їм є з чим порівняти, і вони, бо вони бувають в других областях, на других інших фестивалях. От, тому перш за все ми працюємо на те, щоб наша аматорська культура була горда своєю роботою, гордилася, як вони, на якому рівні, от, і гордилася тим, що в області теж є такі фестивалі. Давайте на такій позитивній ноті ми завершимо наш ефір, тому що часу, на жаль, бракує. Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли, що поділились своїми враженнями. Я думаю, що нашим глядачам було цікаво послухати, і мені взагалі, я хоч і не була на цьому святі, але мені здається, що вже якусь частинку настрою для себе я перейняла. Ще раз вам дякую. З вами, мої любі глядачі, ми зустрінемось рівно за тиждень.